Микола Адаменко – житель міста Полонного. Розповідає, більше 30 років займається рибальством. Сьогодні впіймав два карасі. Чоловік ловить рибу біля місцевого костелу. Каже, в цій частині річки риби мертвої не бачив. Тут, так як це говориться, коло костела, такого не видно, що був по морі. На Гамарні я там не був, кажуть, що там багато по морі, і не можна навіть пройти, що запах є. А тут у вас не зменшилось риби, ні? Як було, так і є. Роман Лободінський також проживає у Полонному. Розповідає, більше 10 років ловить рибу в мікрорайоні Гамарні. Каже, приходить сюди, щоб зловити щуку. Та два тижні тому побачив мертву рибу на березі. Два місяці, півтора місяці назад рівень води впав. А риба почала дохнути тут десь тижнів 2-3 назад. Я вважаю, що впав із-за того, що ті ставки, що в другій стороні поперекривали воду, бо на дворі суша велика і якби вода випаровується сама по собі. Запах був постійно, риба була метрів 3-4 від берега, повністю була засипана рибою. Як ви бачите, рибаків взагалі немає. Те, що тут було, тут заліплено було рибаків, зараз немає, бо нема що вже ловити. Роман Лободінський каже, за останніх 3 дні рівень води у річці піднявся. Аби він не зменшувався, у мікрорайоні Гамарні водойму перегородили. Про це розповів заступник міського голови Полонської об'єднаної територіальної громади Олег Колінський. Під дамбою, яка знаходиться у нас на річці Хомора, в районі міста, а саме Гамарні, встановлено протікання води під самими шандорами, які знаходяться на даному місту. Дана ситуація була ліквідована. Ми завезли туди і глину, залучили туди водолазів і повністю закрили дану проблему. Після підняття рівня води у водоймі ще залишається мертва риба. Перший заступник міського голови Олег Колінський запевнив, цю проблему вирішать. Можливо, появилась, яку десь не вдалося, можливо, дозбирати. Я думаю, що це не проблема, воно буде локалізовано. Виконуючи обов'язки начальника Державної екологічної інспекції Хмельницької області Олег Даценко розповів про причини загибелі риби. Якщо порівнювати, наприклад, моніторинг 2 тижні назад, тижневий моніторинг, ми фіксуємо постійне зниження рівня кисню в воді. Це пов'язано з тим, що в водних об'єктах, в Хоморі, відбуваються органічні процеси, які споживають кисень. Відповідно, кисень падає і цього кисню не вистачає водним живим організмам. Анастасія Збродова, Володимир Зайчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.